Не обувь. Не, у нас, видимо, могут быть пинковые такая. На майданчик запрошується команду «Нікма» місто Запоріжжя, «Вибір» місто Дніпро, «Золотий матч», матч за перше місце. Лунає гімн України. Там метр вперед делаем. Метр вперед. Ставим. Стоим. Крути башкой. Котя, внимательно.
Заводите, ребят! Предлагайся, бах, предлагай! Бах, раньше иди! Пусть он с запасом входит, пусть сильнее Витю! Прослухайте, будь ласка, склади граючих команд. Команда «Вибір», футболки білі. Ворота захищає гравець під номером 12, майстер спорту Євген Андрусенко. Номер 1 – Іван Мороз. Номер 3 – Андрій Багацький. Номер 7 – Євген Петренко. Номер 9 – капітан команди, майстер спорту Костянтин Андрієв. Номер 10 – Владислав Хлопков. Номер 13 – Іван Ярошенко. Номер 16 – Денис Доков. Номер 14 – Максим Рарот, майстер спорту. Номер 17 – майстер спорту Андрій Черевко. Капітан команди – майстер спорту Костянтин Андрієв. Головний тренер – майстер спорту міжнародного класу Олександр Кабаненко. Президент клубу Сергій Михайлович Андрусенко. Команда «Нікма», футболки жовті. Ворота захищає гравець під номером 1 Юрій Васильченко. Номер 79 Антон Осадчук. Номер 13 Ігор Кардаш. Номер 10 Артем Подріс. Номер 37 – Євген Леміш. Номер 8 – капітан команди Дмитро Харченко. Номер 7 – Роман Сухаревський. Номер 11 – Микита Головко. Номер 14 – Данила Мацюта. Номер 99 – Владислав Петенко. Представник команди Антон Осадчук. Капітан команди гравець під номером 8 Дмитро Харченко. Головний тренер спорту Сергій Дюженко. Президент клубу Микола Миколайович Мартиненко. Матч обслуговує суддівська бригада у складі арбітр Сергій Людва, місто Запоріжжя. Другий арбітр Сергій Пазинич, місто Запоріжжя. Третій арбітр Володимир Біляєв, місто Запоріжжя. Женя, блядь, біжай к нему! Жека, смену да! Я Жека, у тебя! Да, блядь, вы же перестраиваетесь, по полдня даем людям дух и весну. Ребят, не плотно играем один в один. Сокращайте дистанцию, блядь, это, блядь, не игровое расстояние. Давай. Хоть от правой ножки, да. Отбор. Впереди него, да. Жека, смену да. Уже. До конца, черт, до конца. Что есть, Юра? Нормально. Секунду проигрываю. Каждая пусть. Я ушел. Вперед. Работай вперед. Вперед работай. Давай, Андрей, я люблю. Андрей, Жульванья. У першому таймі зіграно 6 хвилин. Хоча дай смену. Що за 1-3, бать? Ну, блін. Покажіть по нему, блядь, руки. Покажіть. Поебусь.
Подсаживайся! Вперед и вперед! Куда ты вперед? Вот! Вот, блядь! Принимай на грудь, работай, ты чё? Чё ты боишься? До конца! Пол оборот! Трёх! Да, подвод! Ваня, дай свет! Ваня, Бровка, куда ты пошёл? Оставь столба! Вот тут работа! Близко не надо! Долго, Ваня, реши! Кровочки работают, здорово! Самый день! Да, Дэн, работа! Дай тебе предложение! Ничего, Влад, ничего! Дэн, равняй линию чуть-чуть, чтобы зазором не было! Влад, сокращай дистанцию! Дэн, внимательно! Захищає майстер спорту Євген Андрусенко. Вратарю! Отправ! Да, здорово, Мат! Я уже стою последний. Внимательно! Понятно. До закінчення першого тайму одна хвилина. Давай.
Еще отходим, 9-й номер. Страховать. Отходите вы. Стой, Никита, не гони. Опять нет. Хорош, Артур! Завершився перший тайм у матчі між командами «Енігма» місто Запоріжжя, вибір місто Дніпра. Дніпро після першого тайму нічия 0-0. Пожалуйста, ближе, так. Да. Першого тайму нічия 0-0. До кінця, Максиме, до кінця, дійти. Майстер спорту Євген Андрусенко. Хто тебе я? Попов! Ромбе!
уже чуть-чуть. Давайте, смену. Подождите. Пацаны, пацаны, помогите. Не боли. Не трогай его. Ломай. Доработай. И Жеке. Беда. Смену мне. Хорош, Жень, хорош. Рахунок у матчі відкрито на 17-й хвилині другого тайму. М'яч у ворота команди Забугравець під номером 37. Євген Леміш, команда Нікма. Рахунок у матчі 1-0 на користь команди Нікма. Там два воді. Вперед, Маша, вперед. Бага, дергай. Чуть-чуть темп надо поднять. Бага, быстрее. Женя, предложение. Принимай. Работай с мячом. Алло. Давай, давай, уже нет свистка. Что, нет фола? Нет. Бей же, блядь, выдумываешь, блядь. Владик, бить, Владик. Пробей, Владик. Аккуратно. Давай, бежать, Максим, потерпи. Женя, уже, Женя. От этого, Женя. Максим, Тёма. Ай-яй-яй. Хорош. Макс, Владик. Выходите, выходите. Он же вводит, блядь. Алло. У другому тайме зіграно 6. Выйди линию, поднимай. Тёма, у тебя, Тёма. Заработай головой! Вперед! Давай, не трогай! Давай! Еще плотнее! Давай, Свет! Влад, ну работай на ногах, ты меня смели, блядь! Что ты ищешь? Идеальный позиция! Да бей, блядь! Кто палит, никто не палит! Ты на ногах не стоишь! Не бросай!
Макс, где-то надо Это все слова, да действия, дела, блядь, какие. Там будет, блядь, опять будет. Ворота команди вибір захищає майстер спорту Євген Андрусенко. Вперед іщи! Треку іщи! Вперед тобі! Куди ви тут ходите? Боже, боже! Центра! Ворота команди вибір захищає майстер спорту Євген Андрусенко. Вас не надо. Давай активничу. Может, вот, рискут. Жека, руками помогать. Ручная площадь, он руками играет. Болей, болей. На ворот его включай. Не включай его ворот, что ты делал. Уже, Никита, уже, стань. Костя, води, Костя, время идет. Давай работай, Фоти, середину иди, кота сюда, ой, спать туда. Стой. Еще через жень. Когда, Владик, стоишь, Маша, иди, Макс, иди, блядь. Блядь, ёпта, блядь. Верхом не принимает, низом не принимает, блядь. Вадик, уйди с того плана, Вадик. Отсекает, она слабее. Президент Ассоциации пляжного футбола Украины Андрусен Василь Михайлович. Алый, блядь! Ялберта, собачья! Ворота команда Нигма захищает Антон Отчук. Футболист! Жека, поставили сразу, давай! 5 секунд! Сразу же! Там води, блядь, давай! Иди! Время! Эй! Запущать водителя! Завершился другий тайм у
у матчі між командами. Нікма – місто Запоріжжя, вибір – місто Дніпро. Після другого тайму 1-0 на користь команди Нікма. Ворота не вжимай! Ворота команди Нікма захищає Юрій Лисиченко. Прослухайте, будь ласка, склад граючих команд. Команда Вибір. Футболки білі. Ворота захищає гравець під номером 12, майстер спорту Євген Андрусенко. Номер 1 – Іван Мороз. Номер 3 – Андрій Багацький. Номер 7 – Євген Петренко. Номер 9 – майстер спорту Костянтин Андріїв. Номер 10 – Владислав Хлопчук. Номер 13 – Іван Ярошенко. Номер 16 – Денис Сукол. Номер 14 – майстер спорту Максим Рарок. Номер 17 – майстер спорту Андрій Черко. Тобто гравець під номером 9 – майстер спорту Костянтин Андрієв. Головний тренер – майстер спорту міжнародного класу Олександр Кабаненко. Президент клубу Сергій Михайлович Андрусенко. Команда «Нікма», місто Запоріжжя. Футболки «Жовті». Ворота захищає гравець під номером 1 Юрій Васильченко. Номер 79 Антон Осадчук. Номер 13 Ігор Кардаш. 10 Артем Федріс. Номер 37 Євген Леміш. Номер 8 Дмитро Харченко. Артисты, блядь, хуёвых театров, блядь. Центра поля. Играй, блядь, до конца, блядь. Я не знаю, что, давай по торопину. Вот это под номером 8 Дмитро Харченко. Номер 7 Роман Сухаревський. Номер 11 – Микита Головко. Номер 14 – Данила Мацута. Номер 99 – Владислав Петенко, представник команди. Представник команди Антон Осадчук. Капітан команди номер 8 – Дмитро
Старченко, головний тренер, майстер спорту Сергій Дюженко, президент клубу Микола Миколайович Мартиненко. Матч обслуговує суддівська бригада у складі. Арбітр Сергій Людва, місто Запоріжжя. Другий арбітр Сергій Пазинич, місто Запоріжжя. Третій арбітр Володимир Дуляєв, місто Запоріжжя. У третьому таймі зіграно 4 хвилини. Он один! Поработай, Марк, поработай.
Да помогайте, Вадь! Здорово, Макса, давай смену, Макс, Коня. Да, блядь, Влад, смену-то! Пусть я, блядь, мяч у вратаря, блядь, не можешь игрока найти. Можно, короче, раз, можно. Жека идет, Жека идет. Жека один, Жека один. Тёма, середину, Тёма. Берём, смотри. Малый, не уже. Берём. Никита, прости, что ты не делаешь? Работ. Сейчас спену даст, Влад, спену даст. Быстрее. Да быстрее. Идёт, Тёма, идёт. Котя, давай, поднимай! Какая бы в створе открывать? Открывайтесь там, где не опасно. Женя, вы близко к лицевой линии открываете. Константин. Майк! Время! Майк! Отбор! Да что ты стоишь? Поли! Не поли! Поворачивайся! Поворачивайся! Варик, у тебя варик! Спасибо! Давай!
Терпим, терпим. Останови здесь. Ба, там ответ. Баси. Вот я. Ты подсчитывай, подсчитывай все. Давай. Давай, давай, давай. Очень долго ты. Один, один. Ворота, ворота. Не трогай. Полей. Командами за перше місце між командами Нікма місто Запоріжжя, Видер місто Дніпро. З рахунком 1-0 перемогу отримала команда Нікма місто Запоріжжя. Валерій Семіков, підійдіть, будь ласка, для нагородження. Валерій Семіков. Команди, будь ласка, не розходимось, готуємось для нагородження.